сьогодні у програмі. Дорожнє будівництво залишається одним з найтемніших сегментів української економіки. Незважаючи на гучні заяви про прозорість процедур, мільярдні кошти виливаються для автомобілістів просто латаними дорогами. Розглянемо це сьогодні на прикладі Одещини. Аеропорт Бориспіль заявляє про впровадження процесів, що дозволяють заощаджувати кошти. Втім, саму вартість обладнання для цього чомусь замовчують. Світом прокотилася низка терактів та катастроф. Деякі мали вплив і на Україну. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Велике свято завітало на Бесарабію. Тут нарешті розпочались ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття на трасі Одеса-Рені. Початок покладено в районі села Монаші. Вопрос її ремонту стоїть актуальний і остро вже останні 2-3 роки, тому що із-за відсутствия фінансів дорога не ремонтувалась. І сьогоднішнє состояние, і ви бачите, сьогоднішня задача нашої робочої групи, щоб окончательно выявить те самые проблемные участки, чтобы именно с них начать ремонт дороги. Облсовет выделил 100 миллионов гривен на ремонт дороги. И кроме этого, деньги, которые поступают сверхплановые деньги с Одесской таможни, тоже идут через областной бюджет, через областной совет. На всі роботи знадобиться близько місяця та 8 мільйонів гривень. Далі, за планом, після проведення відповідних тендерів, очікується ремонт ще на 16 ділянках траси. Зокрема, роботи проведуть у населених пунктах Спаське, Баштанівка та Миколаївка. До коштів, що виділені облрадою, додано й фінансування з державного бюджету. Не варто забувати і про гроші з митниці, про які так гучно вихваляються в уряді. В цьому році, по нашим предварительним там даним, мільярд 100 мільйонів гривень, около мільярда 100 мільйонів гривень, на те, щоб відновити эту дорогу. Это означает, что практически все участки, которые сложные, будут проходимы и будут на хорошем уровне, если мы правильно потратим эти деньги. Откуда идут эти деньги? Это деньги, которые выделил областной бюджет. Это деньги за перевыполнение плана таможни, несколько сот миллионов. И это деньги центрального правительства, которые были сегодня наконец-то утверждены. За словами начальника відділу технічного контролю якості служби автодоріг Одеської області Андрія Усова, роботи проводяться за усіма світовими канонами дорожнього будівництва. Фрезерування старого дорожнього покриття, посилення з подальшим ущільненням тощо. Виповняється двослойне усилення дорожнього покриття. Все це послойно уплотняється, укатується. Затем виравнюючий слой зверху укладається до 7 сантиметрів. Отже, гучний піар пройшов за участі практично усіх чиновників, причетних до дорожньої галузі. Хоч обсяги фінансування значні, але чи будуть гарантії – велике питання. Проходимость будет. От себя мы гарантируем то, что мы до конца осени мы закончим эти работы на этой трассе. Окрім якості виконаних робіт, вкрай актуальною залишається і проблема руху перевантажених ваговозів. Якщо не будуть саме правила перевезення вантажів дотримуватись, автомобілі зруйнують любу дорогу. Ми передбачаємо влаштування основи щебеневої суміші 0,40 мм, укріпленою цементом. Це дасть більш вищу надійність, жорсткість, міцність нашої дорожньої конструкції, а з урахуванням руху великових машин на дорозі такого значення, це, на мій погляд, необхідно. Насправді ж, незважаючи на гучні заяви чиновників, автомобілісти все частіше розповідають про імітацію бурхливої діяльності та виконання неякісного ремонту. Наприклад, у мережі опубліковано відео, автор якого стверджує, що на ділянці траси в районі села Кернички робочі укладають асфальт в ями просто із водою. Аеропортова галузь України поступово набирає обертів. Так, до головних повітряних воріт нашої держави заходять літаки відразу трьох нових авіакомпаній.
Їхні повітряні судна налагодять пряме авіасполучення до Сербії, Греції, Ірану та Кіпру. Як повідомила прес-секретар аеропорту Бориспіль Оксана Ожегова, один раз на тиждень до Ірану польоти розпочне виконувати авіакомпанія «Маханеер». Від початку квітня вилітатимуть 6 разів на тиждень літаки компанії «Егін Airlines», котрі прямуватимуть до Греції та Кіпру, відповідно до Афін та Ларнаки. А ось із початком літа 6 разів на тиждень здійснюватимуть польоти літаки «Ер Сербія», відповідно в напрямку цієї балканської країни. В той же час виконуючий обов'язки гендиректора аеропорту Євген Дихне зазначив, що вказані авіакомпанії не матимуть значного впливу на економіку аеропорту. За його словами, вони не зможуть компенсувати втрати російських перевізників. Тим часом на найбільшому літовищі України взялися за економію коштів. Зокрема, за енергозберігаючі технології. Про заощадження до 1 мільйона гривень щомісяця в результаті роботи котла на біопаливі заявляють в аеропорту Бориспіль. Бо ж альтернативні джерела енергії можна знайти і закупити в Україні, а газ імпортний та коштує дорожче. Заощадити більше дозволяє економайзер. Ті вихлопні гази і з ними гроші, які реально улітали в трубу, сьогодні залишаться в аеропорту, будуть працювати на економіку аеропорту. Систему глибокого охолодження диму, простіше економайзер, встановили в Україні вперше. Пристрій зменшує температуру диму зі 120 градусів до 50. Таким чином підприємство отримує до 20% додаткової теплової енергії. Хоч вважається, що газ, коли горить, він не дає викидів. А на самом деле це не так. Чому? Тому що під час горіння обов'язково утворюються канцерогени. 800 градусів канцерогени. Ці канцерогени розсипаються по всьому місту. Встановка таких економайзерів дозволить ці канцерогени зв'язувати водою і спускати в каналізацію після системи очистки. Все. Сьогодні вся Європа це робить. Систему охолодження диму активно використовують наші сусіди, зокрема країни Балтії. Там економайзери почали встановлювати ще 12 років тому. Когда-то в Литве была такая ситуация, что очень подорожали источники энергии. Основные источники энергии у нас был газ природный и мазут. И тогда вот Литва начала искать путей, как это удешевить. И вот после 12 лет работы мы можем сегодня сказать, что мы снизили цену больше, чем 30%. Сегодня уровень Литвы – это уровень Европы. У Борисполя вкрай задоволені новітньою системою. Радість висловлювали і спеціально запрошені державні мужі. Але при цьому чомусь ніхто не озвучив вартості цієї установки, її майбутнє обслуговування та й елементарних результатів тендеру, необхідного у таких випадках, також ніхто не назвав. Восьмеро українців загинули в авіакатастрофі в російському Ростові-на-Дону. Там проти ночі на 19 березня розбився пасажирський літак. Боїнг 737 летів з курортного Дубаї. Досі немає офіційної позиції. Основних версій катастрофи дві – погані погодні умови та помилка пілота. Нині експерти кажуть, ймовірно, мали місце одразу обидва чинники. Адже о 4-й годині ночі, коли борт мав приземлитися в ростовському аеропорту, за свідченням російського гідрометцентру, пориви вітру сягали 20 метрів на секунду. За таких умов здійснювати посадку вкрай важко. Втім, додають слідчі, на облавку було достатньо палива, аби прослідувати на інше летовище. Натомість пілоти кружляли над містом, ймовірно, в очікуванні потрібного моменту. Під час аварії в літаку перебувало 55 пасажирів та 7 членів екіпажу. Всі вони загинули. Окрім росіян, борт Fly Dubai перевозив громадян України, Індії та Узбекистану. Впродовж доби 700 працівників російського МНС шукали чорні скриньки, особисті речі пасажирів та будь-які докази причин аварії. Загальна площа пошуку становила понад 11 тисяч квадратних метрів. За словами інженерів, бортові самописці дуже пошкоджені, що ускладнює відтворення останніх хвилин польоту рейсу. Зазначу, що в головному офісі Fly Dubai не дотримуються російської точки зору. І тут заявили, що умови для посадки були хорошими. Закордонні ж експерти не виключають навіть можливості теракту.
Європу знову лихоманить терактами. 22 березня бельгійську столицю Брюссель сколихнули вибухи у метро та аеропорту. Загинуло 32 людини. Від терактів у Брюсселі лихоманить і Україну. Майже 360 пасажирів 23 березня довелось евакуювати з потягу Інтерсіті, який прямував за маршрутом Київ-Дніпропетровськ. 4 години люди сиділи у залі очікування станції Миронівка, поки рятувальники спільно із поліцією та слідчими шукали вибухівку. Небезпечних предметів не знайшли, і потяг рушив далі. Мінерові жартівнику, який телефоном заявив про замінування, загрожує до 6 років позбавлення волі. Зловмисника поки що розшукують. Через теракти в Бельгії посилили заходи безпеки і в київському метрополітені. У повідомленні прес-служба роз'яснила, проводять додаткові огляди станцій та вагонів, інформують пасажирів про порядок дій під час виявлення підозрілих предметів та що робити в разі виникнення позаштатної ситуації. Впродовж 2 останніх років столична підземка отримала понад 100 анонімних дзвінків про мінування станції. Жоден з них, на щастя, не підтвердився. На майже 3% зросли обсяги перевезених Україною вантажів у січні-лютому 2016-го. Збільшився експорт вугілля, чорних металів та нафтопродуктів. Суттєво зменшилося перевезення деревини, будівельних матеріалів, чорних металів та зерна. Майже всі вантажі курсують залізницею. Збільшилися і авіаперевезення та перекачування сировини трубопровідним транспортом. Водночас перевезення водними шляхами скоротилося майже на 18% порівняно з минулим роком. Дорожньо-транспортна пригода в Іспанії забрала життя 14 студентів. Недільного ранку на північному сході країни розбився автобус. З невідомих причин водій виїхав на зустрічну смугу, де й сталося рокове лобове зіткнення. Відомо, що він вижив та доставлений до лікарні. Невдовзі шофера допитає поліція. Українському МЗС кажуть, серед поранених є наші співвітчизники. На момент аварії в салоні перебувало 57 людей, здебільшого студенти з різних країн, усі віком до 30 років. Вони поверталися з фестивалю у Валенсії до Барселони. Решті 43 виживши, кажуть, в іспанському міністерстві внутрішніх справ нічого не загрожує.